Так, ось по ходу діла, ось, а ну давайте покажу, а ну йди сюди лапку дай. Дай свою лапку, ось, ось у неї отут, оце отакий наривчик. От, її таке, якби, звісно, в больницю желательно, але я ж кажу, з кошенятами я не можу. Тут, блін, куча, боже, куча, за 5 минут этих, и мотоциклы, и военные ездят. И, в общем, что я могу сказать? В общем, не знаю, буду приезжать и обрабатывать хлоргексидином. Попробую взять воду, ее промыть водой и обработать под лапой хлоргексидином. Это единственное, что я могу предложить. Конечно, як там, что там гной, то желательно наложить повязочку с мазю Вишневского. Ну, це ж я своєму накладала, якого я держала в руках. Цю держати в руках, це ж нереально. Ну, то есть, якби під мишкою, понимаете? Там лапа була. Поэтому я можу хлоргексидином її обработати. От я буду приїжджати і постараюся хоча б раз на день обрабатувати хлоргексидином, підкармлювати її. Ну, я понимаю, Галя її підкармлює, ну, буду приезжать исключительно для того, чтобы ее обработать. Потому что, ну, я не знаю, что. Ой, что я вам могу сказать? Что я могу сказать вам? В общем, ладно. Ось вам красота ваша. Красунька. Надо будет ее трошечки подлечить, потому что это трындец. Ну, блин, я сьогодні вже в Яшму з'їздила, отвезла одного котенка, утром знайшла. Тут, короче говоря, это, обработали от блох, сказали, через неделю от глистів. Тут приїжджаю, второго котенка Оксана з дерева достала, каже, ну, в себе не може поселити його. В общем, придеться мені поселять його в себе обох. Блохи, глисти і потім десь виставляти на OLX. Не знаю, я, звісно, у вас розумію, теж багато котів. Ну, вдруг у вас буде можливість, може, і ви десь предложите. Бо це ж, звісно, капець повний з цими котами. Якби не було тих кошенят, я хоча б хоч гаєчку могла б якось, ну, блін, я б уже взяла б її трошки, підлічила б вдома. Уже не знаю, де б я її держала. Або хоча б я змогла її повозити до ветеринара. А так мене призначили мені уколи на спину, на поясниці. Поясниця, вірніше, взагалі трендець повний. Вибачаюсь, алергія ужасна. Приїхала в поле. От, уколи буду колоти зараз. І їздити ще її обрабатувати в больниці. Я боюсь, щоб їй укол не дали такий, що потім буде такий, як моєму персику. Тоже в нього нагноєння на спиночці було, то йому ж це, ну, закололи його, блін, лікарство, ну, понімаєте? Я, блін, не знаю. Попробую я її трошки обрабатувати цим. Та хлоргексидином, ви поняли. Все, я вам ще раз надиктувала кучу всього, в общем, зняла зато вам вашу красоту. Таку гарну. Тьфу-тьфу-тьфу, малявка. Все, покормила, вона не голодна. Галя її теж, я так думаю, з утра кормила. В общем, завтра приїду, буду обрабатувати.